Доньки, всім привіт! До вашої уваги витрата палива автомобіля Seat Alhambra. П'ятимісне виконання, середина 2017 року виробництва. Під капотом 2 літра турбодизель, 150 кінських сил. Це Євро 6 двигун з системою AdBlue в парі з роботизованою коробкою передач DSG DQ250 на 6 ступенів. Автомобіль проїхав від Львова до міста Харків. Середня витрата от у нас склала, запуск двигуна показує на бортовому комп'ютері. Це в нас було сьогодні вранці в Києві через затори по Києву, переїзд, якби трішки покатався по Полтаві. Середня швидкість по трасі на круїзі весь час була майже 120 км, іноді трішки швидше на обгонах, іноді там повільніше. Тобто така витрата може бути 6,7 літрів, всередині одна людина водій, автомобіль на 17 литих літніх колесах, багажник порожній, автомобіль порожній. Тобто така витрата у автомобіля в середньому може бути. Середня швидкість – це 67 км на годину. Ну і пробіг 498 км від Києва. Ну, загальний пробіг від міста Львів – 1131 км. Ми у Львові автомобіль забрали через Рівне. Витрата склала, будь ласка, 6,8 літрів на 100 км. Середня швидкість плюс-мінус така сама була. От такі показники по автомобільчику. 62 км на годину. Ну і пробіг у автомобіля 153 тисячі. Така витрата.